Парламент Венесуели оголосив в країні надзвичайний стан через блекаут. Він розповсюджується на всю територію країни і триватиме 30 днів. Запит на впровадження особливих правил надійшов від Хуана Гуайдо. Нині військові мають взяти під захист об'єкти та співробітників державної енергетичної компанії. Разом із тим, Гуайдо закликав до масових демонстрацій в Венесуелі сьогодні на знак протесту проти відключення електроенергії. Нагадаю, 7 березня Каракас та більшість регіонів Венесуели залишились без світла. Причиною цього, на думку національної електрокомпанії, став саботаж на найбільшій Венесуелі ГЕС. Чи не президент-соціаліст Ніколас Мадуро зі свого боку заявив, що за це відповідальне американський імперіалізм? Вашингтон категорично відкидає ці звинувачення.